року забагато не буває. Цю аксіому вже вдруге підтверджують організатори музичного фестивалю «The Best City UA». Вони ретельно підготувалися до чергової події і готові вражати незвичайним дійством. Я радий офіційно повідомити, що другий міжнародний фестиваль «The Best City» відбудеться. І відбудеться він зовсім скоро, з 12 по 14 липня, як завжди, в місті Дніпропетровськ. Нині тривають перемовини з низкою команд. Однак уже відомо, що хедлайнерами цьогорічного фестивалю будуть британські стиляги Hurts і рок-колектив Enter Shikari. На одній сцені з усесвітньо відомими гуртами виступлять Воплі від Оплясова, Танок на Майдані Конго та Козак Систем. А російські рокери Мумій Троль перервуть світове турне для єдиного ексклюзивного виступу. У Дніпропетровську вони презентують новий альбом. Я вважаю, що рока мало не буває. Чим більше таких подій, навпаки, тим більше буде ця культура розвиватися, і тим більше ми будемо їздити по фестивалях, і тим більше культурніше буде наша країна. Чим більше культурніше буде наша країна, тим менше у нас буде матеріальних проблем. Окрім вище зазначених колективів, на головній сцені триденного опен-ейру з'являться «Ночні снайпери», «Бі-2», «Сплін», «Лінінград» та інші. До того ж, вже стартував відбір музикантів для виступу на молодій сцені. Взяти участь у конкурсі може кожен, хто грає рок. Атмосфера для музикантів чудова для того, щоб вийти на сцену і показати нам все, на що вони здатні. Тільки на справжніх фестивалях люди можуть подивитися один одному в очі, поспілкуватися і зрозуміти, що в принципі, в нас ціль все одно у всіх, які б ми різні не були, все одно одна. Це просто добре бути і щасливо існувати. 2012-го The Best City UA зібрав понад 50 тисяч глядачів і війшов до двадцятки наймасштабніших музичних фестивалів Європи. Цього року організатори обіцяють ще більш високий рівень події.